Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. З вами ведучий та редактор, доцент Сумського державного університету Олег Туляков. Шановні добродії, громадська організація «Фонд регіональних досліджень», а ця передача – це медіапроект нашої громадської організації, наразі реалізує декілька проєктів, і один з самих цікавих проєктів – це проєкт, який стосується прямої демократії. Ми про це вже говорили в студії телеканалу АТВ. Проєкт називається «Професійне впровадження прямої демократії в об'єднаних територіальних громадах Сумської області». У рамках проєкту ми вже провели наукову конференцію, і учасники наукової конференції визнали так звану місцеву ініціативу як таку форму, яка найбільш оптимальна, найбільш перспективна у впровадженні цікавих та перспективних ініціатив в об'єднаних територіальних громадах. Кому ми хочемо надати цю місцеву ініціативу? Ми хочемо надати цю місцеву ініціативу тим розумним людям, тим активним людям, які живуть в об'єднаних територіальних громадах, і вони бажають якісних змін, покращення рівня життя населення, зробити так, щоб ця територія дійсно розвивалася, щоб ця територія мала майбутнє. От один з таких людей сьогодні у нас в студії, от з Путивщини до нас приїхав Андрій Макаренко, це учасник громадської організації «Фонд регіональних досліджень», який представляє нас. Доброго дня, Андрію. Ну, спочатку розкажіть, будь ласка, в принципі, про цю землю, про Новослободську об'єднану територіальну громаду. Можливо, декілька слів про Путивщину взагалі. Громаду було створено з Путильського району, відокремлено було 6 сільських рад, які і створили саму громаду. Громада доволі таки маленька, але набагато сподіваюча. Так як вона знаходиться біля кордонів з Російською Федерацією, то вона дуже мало задіяна в якихось там шляхах стратегічних. Заводів давним-давно вже немає там ніяких. Є культурна спадщина, є гарюни, які доволі таки відомі всьому світу. Є музей горюнів навіть, в якому багато цікавого можете побачити. Ну, я як історик, все ж за першого світу я історик, я іноді в цій студії це згадую. Я ще додам, що це ж Новгород-Сіверське князівство, це священна земля, це історичні місця, це великий Спощанський ліс, да, тобто це дійсно серце Сумщини і така земля, про перспективи розвитку, якої дуже б хотілося думати і дуже хотілося б сподіватися. Що таке місцева ініціатива? Я зараз, шановні глядачі, пропоную послухати кандидата політичних наук, учасника проєкту, означеного проєкту з прямої демократії, керівника Центру досліджень регіональної безпеки Сумського державного університету Миколу Назарова. Сьогодні ми будемо говорити про інструменти прямої демократії. Справа в тому, що є пряма демократія, є представницька. Ось є розуміння у громадянського суспільства та науковців, що треба більш активно використовувати інструменти саме прямої демократії, щоб давати можливість людям брати участь у виробленні і прийнятті рішень. І, власне, є чимало різних інструментів прямої демократії. Це і петиції, це референдуми, місцеві ініціативи. Вони активно використовуються здебільшого в європейських країнах. Сьогодні ми хочемо більш детально поговорити про такий інструмент безпосередньої демократії, як місцева ініціатива. Що таке місцева ініціатива? Це коли збирається ініціативна група людей від 7 осіб. Вони мають певну ідею щодо покращення механізму прийняття рішень чи конкретні пропозиції щодо виконання планів стосовно життєдіяльності міста і пропонують цю ініціативу місцеву. Виноситься пропозиція для міського голови, направляється, або для міськради. Ця місцева ініціатива розглядається і
Є різні варіанти розвитку подій. Вона може бути повністю підтримана, вона може направитись на доопрацювання, вона може бути відхилена, але знову ж таки є можливість і після відхилення допрацювати цю ініціативу, дозбирати ще необхідні підписи і також винести це рішення для органів місцевого самоврядування. На нашу думку, місцева ініціатива – це насправді потенційно дієвий механізм безпосередньо демократії, але він майже не використовується сумчанами. Чому не використовується? В значній мірі, тому що немає реального механізму і немає прецедентів, по суті, виконання цих місцевих ініціатив. Тому ми сьогодні збираємося більш детально поговорити, а як реально можна використовувати механізми місцевої ініціативи і в місті Суми, і в інших об'єднаних територіальних громадах нашої області, і будемо давати конкретні рекомендації щодо реалізації місцевих ініціатив. Отже, ми послухали, що сказав пан Микола, і ми вирішили у рамках проєкту апробувати місцеву ініціативу, зробити апробацію місцевої ініціативи у Новослобідській об'єднаній територіальній громаді. Ну, мені дуже приємно, що там відгукнулися на це позитивно, от, визначили саме проблему. Проблема підведення інтернету до сіл Новослободської об'єднаної територіальної громади. На перший погляд, можливо, у когось там виникнуть якісь там думки щодо несерйозності цього, але я хочу сказати, що це дуже серйозно, що з цим пов'язані і реалізація державних реформ, сам процес децентралізації. Я тільки один аргумент приведу щодо важливості інтернету, що зараз йдуть серйозні розмови щодо того, щоб вибори у нас все ж таки були в електронному вигляді, що ці вибори на дільницях, оці всі бюлетені, це все є способ впливу на маси негативного, маніпуляції і так далі, і так далі. От, заведи свій електронний кабінет, підключися. Якщо ти не здатен цього зробити, ну тоді виникають питання дійсно, чи можеш ти голосувати чи ні. Це я на аргументацію необхідності підведення інтернету туди. Розкажіть, будь ласка, що там от відбувалося у зв'язку з цим, з цією проблематикою? Так, інтернет надзвичайно потрібен громаді. От є лист прохання від Новослобідської школи. Тут молоде покоління, вони висловлюють своє бажання підключити інтернет. Є більше 100 підписів, реальних підписів дітей. Це освітня та сама реформа, це медична реформа. І це не лише їх думка, це думка майже всіх жителів цієї громади, так як вони інтернета не мають. Вони не мають доступу до інформації, вони не мають доступу до прогресу як такого. Тобто ця складова, я вибачаю, ця складова, що зібрання ініціативної групи, ця складова мала місце тут. І дуже цікаво, що ця ініціативна група складалася із молодого покоління, взагалі з дітей. Там от навіть підписав, да, він, як він назвався хлопчик цей, президент. Президент. Да? Президент школи. Президент, да? Школи, шкільний, так, президент, так, школи і реальні підписи, які, от, які ми бачимо на цьому документі. Добре, зрозуміло. Молодь – це прогрес, а прогрес без інтернету неможливий. Вони це розуміють набагато краще, ніж більш пожиле покоління, тому це і була більш їхня ініціатива. Після цього листа ми почали думати, як можна зробити цей інтернет. Було визначено кілька варіантів. Це варіанти з антенами, які будуть проводити дистанційно інтернет. Це найбільш дешевший варіант, але швидкість інтернету тут буде втрачатись. Тому що це має бути Wi-Fi роздатчик, який буде накривати всю територію ОТГ. А територія доволі таки велика, плюс територія знаходиться в лісі майже вся. Там немає навіть мобільного зв'язку. Там немає мобільного зв'язку. Мало того, що покриття немає, так ще, так як поруч, зовсім поруч кордон, більшість сіл межує з кордоном з Росією,
воно просто всі сигнали глушаться. Тому ні мобільного зв'язку, ні інтернету там немає. Можна спробувати варіант з оптоволокном, коли протягнеться просто дріт, по якому буде йти інтернет. Можна спробувати варіант з нашим Укртелекомом, який також по своїй лінії телефонній зможе підвести цей інтернет. Ну, поки що ці всі плани в розробці. Да, я тут зверну увагу, там і глядачів. Дивіться, ініціативна група ще навіть не виходить туди наверх. Та, вона відпрацьовує питання. Тобто питання може відпрацьовуватися ще всередині ініціативної групи. Ну, треба зрозуміти, що ми можемо зробити самі, а потім вже виходити нагору. Також було звернення до Кличка. Голова обласної державної адміністрації, щоб він посприяв у цьому питанні. Ну, наскільки мені відомо, була вже нарада. Ну, це мені відомо, я поясню і глядачам, що відбулася нарада на рівні заступника, начальника управління, були викликані оператори мобільного зв'язку LifeCell, Київстар та Vodafone, і поставлено було питання не тільки по Новій Слободі, по всій ЕТГ. І от я відразу звертаю увагу глядачів, наскільки це дієвий механізм, ця місцева ініціатива, коли щось десь знизу, коли хтось внизу організовується. І бачите, як всі почали вирішувати. І тут нема ніяких протиріч. ОТГ підключилася в особі голови Гаркавенка, обладміністрація підключилася в особі голови обладміністрації. І у цього питання є всі перспективи вирішення. Влада буде співпрацювати з людьми, якщо люди цього хочуть. Якщо люди хочуть якийсь план, якийсь проєкт, вони можуть цього досягнути, але самі люди цього не розуміють. Вони вважають, що влада нічого робити не хоче і не буде. А люди знизу мають стимулювати це, мають подавати свої проекти, мають створювати такі ініціативні групи і покращувати своє власне життя. Шановне товариство, при Сумському державному університеті заснований та діє Центр сприяння регіональному розвитку. Це також інституція, яка була утворена нашою громадською організацією Фонд регіональних досліджень. І ось буквально сьогодні ми з Андрієм прийшли з чергового засідання центру, і центр тут виступав як експерт під головуванням дуже авторитетної особи, яка не потребує особливих тут інформації щодо неї, Марка Абрамовича Бергмана. Відбулося таке дружня ділова нарада, де була обговорена не тільки місцева ініціатива, як дієвий інструмент прямої демократії, а була обговорена взагалі перспективи розвитку Путильщини. Відбулася така цікава бесіда з приводу того, як технологічно правильно використовувати ці інструменти прямої демократії, використовувати місцеву ініціативу. Була проаналізована перспектива розвитку з огляду на залучення громади, на залучення влади. І, ну, на мій погляд, в даному разі центр ось цю свою проєктну місію виконав у повному обсязі, і ті очікування, які були у зв'язку з цим, вони повністю виправдані. Я би хотів, Андрій, у вас спитати, у вас яке враження залишилося від спілкуваннями, скажімо так, з патріархами? Ну, лише позитивне. Лише позитивне, тому що всі розуміють те, що ОТГ треба розвивати. І розвивати його треба, не клянчивши гроші, дайте нам на те, а саме з тої точки, що ОТГ має працювати. І працювати так, щоб заробляти собі на життя і на свої блага. Тому лише позитивне. Ну, давайте тоді перейдемо до специфікації, до конкретизації. Марк Абрамович говорив про те, що у нього такі складні думки, враження з приводу
стратегії розвитку конкретних ОТГ окремих, а він більше вірить в те, що розвивати треба регіон у цілому. От коли ми об'єднуємо територію, декілька ОТГ, це от його перша була думка, і він цю думку аргументував. От, з приводу те, що він говорив, з приводу от, те, що ми називаємо тут на передачах точки росту економіки, це, ну, також було стверджено, також було аргументовано. От я, як ви вважаєте, ну, от така місцева ініціатива, вона, ну, має перспективи використання далі, не тільки в Сумській області? Ну, Марк Абрамович повністю правий, тому що розвивати велику територію, велику масу населення набагато легше, тому що, ну, просто того самого заводу легше побудувати великою купою, як один казав, гуртом і батька легше бити. Але маємо те, що маємо. Ми маємо ОТГ дрібні, малі, в яких навіть і людей не дуже-то багато. Та сама Нова Слобода, там трошки більше 4 тисяч людей. Це маленький район міста, всього-навсього. А територія доволі таки велика, і як зробити так, щоб всім було добре на цій території, щоб всі мали якусь роботу, щоб всі мали можливість жити на цій території. Треба розвивати більш дрібні, якісь уже осередковані види діяльності. Там повернутись навіть, я не кажу, що до тих колгоспів, а просто повернутись до якогось там тваринництва місцевого, яким зможе займатись там 5-10 чоловік. Це буде робочі місця, це будуть податки, це буде розвиток ОТГ. Ну так, да, тут ще, от я ще би акцентував тут увагу, місцева ініціатива – це інструмент. Ми навіть її проєкт так назвали, що інструменти прямої демократії. Інструмент, от це інструмент у чиїх руках? Або якихось безвідповідальних активістах, правильно? Для діяльності яких зараз, до речі, суспільні умови є. Понад 80% по офіційним соціологічним опитуванням людей в Україні хочуть змін, хочуть якісних змін, хочуть змін таких, які може відбуватися не тут зараз, можливо, в перспективі, да. Але щоб, ну, було видно, що дійсно ці зміни можуть бути. Тому ці інструменти треба дати розумним людям, які живуть там, от, в об'єднаних територіальних громадах, людям з мисленням економічним, якщо хочете, з філософським мисленням, які би побачили майбутнє цієї території і рухалися от у певному напрямку, осмисленому, запропонованому громаді, за допомогою місцевої ініціативи, обговореними з владою, за всіми зацікавленими там суб'єктами. Як ви вважаєте? На місці, звичайно, людям набагато видніше, що їм робити, як їм робити, і як вони можуть відштовхуватись від того, що в них є. Та сама от Линовська колишня селищна рада, зараз це також складова ОТГ, у них був завод кераміки. Ця кераміка була відома на весь світ, не на всю Україну, на весь світ. На даний час це покинуте повністю ремесло, яким ніхто не цікавиться. А знайти ремесленників, які змогли б відродити це, можна. Для цього треба, знову таки, створити ініціативну групу місцевим жителям, які б проживали саме на цій території, і подавати до громадських організацій свої проекти, подавати до влади свої проекти. Всі підуть, я так думаю, на компроміс і якесь рішення знайдуть, тому що це вигідно як владі, так і людям, які це будуть створювати. Ну, то учасники нашої громадської організації, вони відвідують, регулярно відвідують села, селища, ОТГ новоутворення, спілкуються з людьми. І що можна зробити висновок з огляду на це спілкування? На те, що як місцевий там бізнес, як співробітники там АТГ чи сільради, як люди, які іншими справами займаються, всі сходяться у думці, що щось треба робити. Тут далі так, ну, ми йдемо у
у певну безодню, от, ми падаємо в якусь прірву, треба зупинятися, щось робити. Усвідомлення цього є. Є усвідомлення того, що треба якось визначити, а хто це буде робити, то хто ті люди, які будуть думати про перспективи розвитку. І тут, Андрій, ви знаєте, кожен виголошує якісь вади в аргументацію того, що це не можу бути я. Владами зайнята там, у нас там бюрократія, виконання, тут бізнес, у нас свої інтереси, не до цього там. От хто? На наш погляд, на глибоке переконання, це люди, які розумні, з достатньою освітою, з достатнім досвідом, молоді, от, які здатні об'єднатися і от використовувати в тому числі такий інструмент, як місцева ініціатива, інструмент прямої демократії. Давайте з вами зараз поговоримо про перспективи. Я говорив, що Марк Абрамович вважає, що перспективним є розвиток регіону, ну, більшої, скажімо так, території, ніж ОТГ. Я від себе висловлюю таку думку, що треба якомога активніше залучати розумних людей на території ОТГ, щоб вони об'єднувалися і починали спільно діяти, спільно думати, щоб дискурс утворити, дискурс з приводу майбуття утворити на місцевому рівні. А ви, як помрійте ви про майбутнє в даному разі? Лише місцеве. Тому що ми не маємо, на даний час ми не маємо обласного чи там міжрайонного якогось співпраці. І створювати її ми на даний час не в змозі. А ОТГ в нас є. І туди, як ви вже сказали, треба залучати людей, які б там працювали, які б змогли принести якісь ідеї і втілювати їх в життя. Оце і буде саме той розвиток, якого всі так хочуть. І не треба думати, що хтось там може, хтось не може, там політики в нас такі погані і все в цьому дусі. Якщо ми не зможемо навести лад в своєму будинку, то ніхто не прийде нам і цей лад не наведе. ОТГ – це і є наш будинок, в якому ми самі маємо навести лад. Якщо ми будемо думати, що там влада має зробити, там ще хтось має зробити, то воно таке й буде. Ми маємо це зробити самі і повністю самостійно. Добре, дуже чудово, що у вас є таке усвідомлення, ми його абсолютно підтримуємо. От то, крім нас самих, нас щасливими ніхто не зробить. Шановне товариство, це була передача «Точка росту». Сьогодні ми висвітлювали хід проєкту громадської організації «Фонд регіональних досліджень» щодо впровадження інструментів прямої демократії в діяльність об'єднаних територіальних громад Сумської області. З нами був представник, учасник нашої громадської організації, який живе в місті Путивль, Андрій Макаренко. Дуже радий, що ви були, і дякую за участь у нашій передачі. Ми сподіваємося, що вам було з нами цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.